гарна така кольорова. Сьогодні ми поговоримо про літеру О. На О починається обійми. Обійми – це завжди приємно. Так, так. Іноді, коли дуже-дуже хочеться обійнятись, я обіймаю себе. Росіто, це добре, що ти так робиш. Як би ти не почувалася? Коли Елмо страшно, Елмо обіймає сам себе. Стає краще. Коли я щасливий, я обіймаю сам себе. Теплющі обійми. Ха-ха-ха. Коли я сердита, я обіймаю себе. І це мене заспокоює. Коли мені сумно, я обіймаюся. Так, мій маленький коржичок. Коли у мене багато різних емоцій, одночасно і дуже-дуже сильних емоцій, я себе міцно обіймаю. Обійняти себе може кожен у будь-який час. Навіть дорослі, як я. Так. Запам'ятайте, як би ви не почувалися, завжди можна обійняти себе. Всі обіймаємося. Обійми, це супер.